насправді це якось феноменально. Люди садового, ми вже їх так називаємо, а вони якось легко отримують високі посади, але недовго там затримуються. Це так продумано, як короткострокова перспектива? Чи вони насправді просто показують всю свою сутність, ту ймовірну корупційну, про що ми так багато говоримо у Львові? Ну, ви ще не згадали, що Лев Підлісецький був радником міського голови. Це теж дуже важливо і знаково. Ось. А що стосується взагалі всієї компанії Андрія Івановича, ну, я би хотів би пригадати, що Андрій Іванович ішов з гаслом «візьми і зроби». Так ось єдине, що вони для себе освоїли дуже чітко, це зробити. Ось він і продовжує робити не тільки 14 років у місті Львові. Він розуміє, що йому ресурсів мало. Він добрався в черговий раз і до Києва. Оскільки я вважаю, що вони є об'єднані з теперішньою владою в Києві, то звичайно, що вони і почали це робити. Ви знаєте, ну, мене не дивує, ну, зрештою, тому що Андріан вже казав, у нас десятки кримінальних справ в місті Львові. І чому ці чиновники не притягнуті до відповідальності? Чому про це Київ не говорить? А зрозуміло чому. Так? Тому що вони покривають один одного. І хотів би ще додати, що ось цю свою акцію «Візьми і зроби», вони вже її максимально набрали. І набирають вони її, відверто скажу, я не знаю, чому правоохоронні органи не звертають на це увагу. Це, от, наприклад, наш виконавчий комітет. Якщо я не помиляюсь, з 2016 року виконавчий комітет перебрав на себе функцію видачі містобудівних умов і обмежень. Я вас запевняю, що якщо правоохоронні органи почали би вникати в ці процеси, через виконавчий комітет проходять мільйони доларів за видачу містобудівних умов і обмежень. І я вважаю, що це моє припущення має велике-велике місце в цьому. Тому що ми бачимо, скільки випадків, коли Андрій Іванович каже «ні, ніколи, ніколи». Проходить місяць-два, видають містобудівні умови і обмеження. Але він пішов далі. Сьогодні він вийшов з гаслом «підтримай своїх». І знов я бачу в тому гаслі далекоглядні його плани. Він, коли звертається до людей і каже «підтримай своїх», він насправді дурить черговий раз людей, тому що він має на увазі «підтримай своїх». Це і тих людей, і інших людей, яких він влаштовує в міську раду, з бюджету виплачує сотнями тисяч гривень їм преміальні. Оце є його позиція. Тому, люди добрі, підтримай своїх, це Андрій Іванович має на увазі, ви мене підтримайте, а я підтримую своїх.